Перша ракетка України Еліна Світоліна не виступатиме за збірну України у найближчому матчі першої євроафриканської зони Кубка Федерації. Тенісистка на своїй сторінці у Фейсбук опублікувала звернення, у якому пояснила, чому не гратиме на Кубку Федерації. Сумом повідомляю, що після тривалих консультацій з лікарями я прийняла дуже непросте рішення пропустити матчі збірної України, які відбудуться у Польщі. Цікаво, що Аліна ніяк не відреагувала на заяву Федерації тенісу України, в якій головною причиною відмови тенісистки їхати на турнір називають фінансові умови агента Світоліної Стефана Гурова. Вінгер львівських Карпат Кевін Мендес серйозно травмувався. Це сталося під час товариського матчу проти казахського Тараза. Пізніше стало відомо, що футболіст зламав ключицю. У цьому матчі Мендес забив перший гол у ворота Тараза. Згодом після гострого пасу уругвайць вийшов сам на сам із кіпером суперників, який і збив з ніг карпатівця. Після зіткнення Мендес не зміг продовжити гру. Зараз він перебуває у лікарні. Найближчим часом футболіста прооперують. За попередніми прогнозами, до тренувань Кевін зможе повернутися не раніше, ніж через 2-3 місяці. Гравець Шахтаря і збірної України гратиме за російський «Зеніт». Російський клуб уже офіційно оголосив про підписання Ярослава Ракицького. У новій команді 29-річний українець гратиме під 44-м номером. Вартість трансферу Ракицького не називають. Проте, за чутками, вона становить майже 12 мільйонів євро. Офіційний сайт «Зеніту» вже взяв інтерв'ю у нового гравця, а також привітав українця у новому клубі. Також перехід підтвердив офіційний сайт Шахтаря, висловивши слова подяки футболісту за відданість клубу.